У Дніпрі пройшов локальний етап міжнародного космічного хакатону. NASA Space Apps Challenge тривав 2 доби. Всього участь взяли 28 команд з різних міст України, а загальна кількість ентузіастів космосу – близько 200. Вони представили власні проекти на такі теми – океан Землі, наш місяць, планети поруч і далеко, до зірок та жити в нашому світі. При оцінці журі враховувало новизну проблеми, її масштабність та роль для науки. Відбулися змагання на базі Дніпровського національного університету. Команда ДНУ розділила першість з командою Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Саме вони змагатимуться у фіналі міжнародного конкурсу, який відбудеться на початку 2020 року. Переможці отримують шанс відвідати запуск ракети на космодромі в США. Зазначимо, NASA Space Apps Challenge проходить у більш як 200 містах світу, а у Дніпрі конкурс проходить вже третій рік поспіль.